Картину із натуральних продуктів представили на виставці учні 3 класу класичної гімназії Тернополя. Виготовлена вона з різноманітних круп, горіхів і навіть макаронів. Це рослинний матеріал, це крупи різні, гречка, манка, крупа. Прикрашували свою картину. Матеріали для картини третьокласники приносили з дому, а працювали над своїм шедевром близько 2 місяців. Перед тим, як потрапити на міську виставку-конкурс, робота перемогла на шкільному етапі. Наша композиція – це дійсно колективна робота усього класу, адже кожен долучився до неї. Хтось вирізав, хтось клеїв, хтось малював чи розмальовував. Виставка-конкурс «Новорічно-різдвяне диво» традиційна. Перед святами її проводять вже більше 10 років поспіль. Цьогорічна виставка складається з 4 номінацій – «Новорічно-різдвяна композиція», «Дідух», «Шопка» та «Новорічно-різдвяний сувенір». Ось цього дідуха учні 6 класу 29-ї школи Тернополя робили протягом 2 тижнів. А коли робили, то і про його значення в українській обрядовості дізналися. Дідух – це символ миру, злагоди, достатку у родині. Його вносять на святий вечір і говорять, що коли дідух у хату йде, то зло виходить з неї. Метою цього заходу є в першу чергу відродження народних національних традицій, нас, українців, вшанування нашої творчої спадщини, а також плекання в душах молодого покоління шанобливого ставлення до природи, до своєї історії. Кращі із композицій будуть представлені на обласній виставці-конкурсі замість ялинки – різдвяний букет. А в Українському домі «Перемога» витвори юних талантів пробудуть до 28 грудня. Переглянути їх можуть усі охочі.